небольшие, но мало семечек. Займатись почали років 5, а вигідно. Да, наверное, вигодней, чем картошка. Картошка по 3 рубля. 2,50. А все-таки гарбуз семечка сейчас подняла 67 за кілограм. Здаємо. Збір гарбузів з поля у Ларинівці завершується. Город цієї родини – один з останніх у селі, де вони ще лежать. В'ячеслав збирає гарбузи докупи і розсікає, Світлана вибирає насіння. Що не видно, хіба легка, усе ж у ксонечку, де все. Сьогодні працювати у полі погода дозволяє. На рідкість – без дощу, каже жінка. В одному положенні вона працює годинами. Вибравши одну купу гарбузів, переміщається з табуреткою до іншої. Працює в рукавицях, пояснює, розмоклу в гарбузовій м'якоті шкіру рук легко поранити. Ну, це ведро, якщо сиріє, тут виходить 6 кілограм, якщо висохне – 4. А ведро за час, за два можна ведро набрати. Ну, смотришки гарбузи, якщо добрі, то за час, а якщо такі, то і 3 часи треба брати. На тракторі зібране до обіду насіння. Те, що на полі – це залишки цьогорічного врожаю. Більшість гарбузів перевезена додому. Першу купу видно біля двору. Друга – у дворі. Будемо їх ховати, перебирати, ховати у сарай. І вони будуть лежати до старого Нового року. Хороша продукція. Ці гарбузи будуть лежати і поступово вибиратись до середини зими. Різні за формою, кольором, розміром. Ну, не знаю. Кілограм до 15, мабуть, буде. Великий гарбуз не означає багато насіння, розповідає В'ячеслав. Які вкупи сорти – не знає. Селекцію проводять з дружиною самостійно. Вибираємо, що краще, що дає більше врожаю. Сушать насіння у хаті. Від того у будинку тепло і парко. Зала перетворена на сушарку. Так, а потім на печку, на грубу доходити. Ось це жара у хаті така. Упитують, уводять і підсихають, а потім на печі досихають. От і ну. Ага. Попробуйте. Які. Ці два мішки висушеного насіння – результат роботи В'ячеслава та дружини за тиждень. Такий – кінцевий продукт їхнього гарбузового бізнесу. Поки додаєте, а дайте, треба роботати год. І хорошо робити. Закупівельники приїжджають у Ларинівку раз на тиждень. Віталіна чекає на узбіччі, щоб продати пакет гарбузового насіння. Грошей заробити яких-то. Каже, за осінь закупівельна ціна насіння зростала тричі. Скуповували по 60, потім по 65, тепер по 67 гривень. За цей пакет вона зможе виручити до 500 гривень. За неділю ми насобирали 7 кілограм, смотря які гарбузи. За словами Віталіни, гарбузами в Ларинівці займаються всі, хто має господарство. Сіють тут від кількох соток до пів гектара. В'ячеслав з дружиною планують наступного року площу під гарбузи збільшити. Сушарка треба. Вибирати то можна, вон, без комбайна можна, але сушити не йде. Мало займаємося. Ну, мабуть, будемо, тому що картошка невигідна, буряк теж не треба, морква теж не треба. Плодову частину гарбуза згодовують худобі та птиці або лишають перегнивати на городах. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.